Улюблені предмети 8-річного Ярослава – образотворче мистецтво, фізкультура та математика. Хлопець вчиться на відмінно, однак через інцидент, який трапився у школі кілька місяців тому, до навчального закладу почав ходити неохоче. Тоді на перерві під час гри з друзями він занадто галасував, і за це його вдарила директор школи. Після того сказала, більше не кричи, бо станеться ще раз так. Певний час Ярослав тримав все у таємниці, а все тому, що боявся розповісти про це рідним. Наталя Федорівна казала, що якщо я розкажу, то вона всіх моїх рідних посадить у міліцію. Бабуся хлопця вважає такі дії для педагога неприпустимими, адже для дитини це перш за все психологічна травма. Так його сильно вдарило, що його кров пішла з носа. А як вчителька сказала, що я його веду на медпункт, вона сказала, ні, не поведеш його на медпункт, бо я тебе зразу звільню з роботи. От такі були дії. Оскільки директор школи після інциденту продовжувала працювати на своїй посаді, жителі села вийшли на протест, аби домогтися її звільнення. Три рази була вона на лікарняному, як треба було відповідальність понести за скоєні дії. Все село було проти неї. І ось нарешті на початку лютого Наталі Сагадій написала заяву за власним бажанням. Наказ прочитала з освіти шутка Наталя Павлівна, що вона звільнена із роботи. Вона сказала, що вона нас так не залишить, що вона нас на суд подасть, вже там подала, що там наші батьки її курточку порвали. У нас є відео на то, ніхто нічого не рвав, ніхто нічого їй не робив, бо ми все знімали на камеру. Зараз жителі села зітхнули з полегшенням. Вірять, до школи колишня директорка вже не повернеться. Ну а до інших педагогів закладу у них жодних претензій.